Астрід Ліндген Міо, Мі, Міо. Уривки. Оповідь ведеться від особи головного героя, сироти Бувільгельма Ульсона, якого всі називали просто бусе. Матір він втратив відразу після народження. Про батька ж нічого ніхто не знав. Зовсім маленьким бусе всиновили тітка Едля і дядько Сікстен. Однак. Вони сприймали хлопчика як тягар і постійно допікали йому докорами. Почуваючись самотнім і нещасливим, бусена досить мріяв знайти рідного батька. Єдиною його розрадою був приятель Бенко, який мав причудового тата. Одного вечора продавчиня Лундін, яка завжди добре ставилася до бусе, подарувала йому яблуко і попросила вкинути в поштову скриньку листівку. Саме тієї миті в житті хлопчика розпочалися дивовижні події. Він у дорозі і день, і ніч. Я пішов до поштової скриньки за квартал від ядки, і коли вже мав опустити в неї картку, помітив, що вона світиться, ніби горить. А тож літери, які написала тітка Лундін, я скріли, мов жарини. Я не втримався і прочитав картку. На ній було написано. Королю країни далекої. Той, кого ти так довго шукаєш, у дорозі. Він у дорозі день і ніч, і несе в руці знак осяйне золоте яблуко. Я нічого не втямив, але мене чомусь обсипало морозом, і я квапливо вкинув картку до скриньки Хто в дорозі день і ніч, і хто несе в руці золоте яблуко. Та ось я глянув на яблуко, яке мені дала тітка Лундін, і побачив. Що воно золоте. Воно золоте, сказав я сам до себе. У мене в руці було осяйне золоте яблуко. Я мало не заплакав. Власне, не заплакав, а мало не заплакав, бо відчув себе дуже самітним. Я пішов до парку Тегнера і сів на лавку. Там не було ні душі. Усі люди вечеряли вдома. Тільки я сидів на дворі в темряві, сидів сам, сам із золотим яблуком і не знав, що з ним робити? Поки що я обережно поклав його біля себе на лавку. Поблизу стояв ліхтар, і світло падало на мене і на яблуко. Але те світло осявало іще щось на землі. Виявилось, що то звичайна пляшка з під пива, певна річ порожня. Тільки хтось заткнув її уламком гілячки. мабуть, хтось із дітей, що гралися вранці в парку. Я підняв пляшку і прочитав напис на невеличкій наліпці, акціонерне товариство стольгольмських броварів, другий гатунок, і раптом помітив, що в пляшці щось ворушиться. У книжці тисяча і одна ніч, яку я позичав у бібліотеці, писалося про духа, замкненого в пляшці. Але ж то було в далекій Арабії і тисячу років тому, та й не у звичайній пляшці з під пива. Навряд чи в пляшках тольгомських броварень могли бути якісь духи, та всі, принаймні був. Далебі всі пляшці сидів дух, і з усього видно було, що він хотів вийти звідти. Він показував на дерев'яну затичку і благально дивився на мене. Я ще ніколи не мав справи з духами і трохи боявся витягати затичку. Але врешті таки витяг, і дух страхітливо загуркотівши, вилетів із пляшки і почав рости так швидко, що скоро став вищий за найвищі будинки навколо парку Тегнера. Духи здатні на таке, то вони зіщулюються і можуть уміститися в пляшці, то виростають і стають великі, як будинок. Аж не віриться, що можна так злякатися, як я злякався. Я весь тремтів. Дух озвався до мене просто таки громовим голосом. Помітивши золоте яблуко, дух промовив до бусе. У твоїй руці знак, ти той, кого я маю забрати. Ти той, кого довго шукає наш король. Він узяв хлопця в обійми, злетів у небо і поніс його до країни далекої. Швидше, за блискавку вони летіли під хмарами. Нарешті дух простяг руку і показав удалину на що зелене. Воно ніби плавало на чистій блакитній воді, освітлене сонцем. Це країна далека, мовив він. Ми почали знижуватися до тієї зеленої плями. Виявилося, що то острів, який плавав у морі. Повітря над ним було напоєне пахощами тисяч троян та лілей. У ньому бриніла дивовижна музика, краща за будь-яку музику на світі. На морському березі височів великий білий замок, і ми опустилися біля нього. Уздовж берега хтось ішов, і це був мій тато король. Я впізнав його, як тільки побачив. Я знав, що це мій тато. Він простяг руки, і я кинувся йому в обійми. Він довго не відпускав мене від себе. Ми тоді нічого не казали один одному. Я лише обіймав його за шию і мовчав. Ох! Як би я хотів, щоб тітка Едля могла побачити мого тата короля, який він був гарний, як мерехтіло золотом та діамантами його вбрання. З вигляду він був схожий на Бенкового тата, тільки вродливіший. Шкода, що тітка Едля не бачила його, тоді вона б сама зрозуміла, що мій тато непоганець. Проте тітка Едля правду казала, що моя мама померла, коли я народився. А дурні керівники притулку не подумали повідомити моєму татові, де я опинився. Він шукав мене цілих дев'ять років. Я таки радий, що нарешті знайшовся. Я вже давно живу в країні далекій. Дні мої всі як один, а веселі й радісні. І кожного вечора тато король приходить до моєї кімнати. Ми будуємо разом моделі літаків і розмовляємо. Я росту. І мені тут добре, мій тато король щомісяця робить карби на одвірку в кухні, щоб побачити, наскільки я виріс. Міо, міо, як ти знову вигнався, каже він, коли ми міряємо мій зріст. Міо, мій, міо, каже він, і голос у нього ласкавий і ніжний. Виявляється, я зовсім не бусе. Я шукав тебе цілих дев'ять років, каже мій тато король. Я не раз довго не міг заснути і все проказував. Міо, мій міо. Бо я знав, що тебе так звати. Отож, бо бусе не справжнє моє ім'я, як і все в моєму житті на Упланській вулиці. А тепер воно справжнє. Я дуже люблю свого тата короля, і він мене також дуже любить. Міо дуже подобалося в країні далекій, хоча він і сумував за своїм другом, який залишився у Стольгольме. Невздовзі він познайомився із сином королівського садівника Юм Юмом, вельми схожим на Бенка, але навіть чемнішим і поважнішим. Хлопчики стали друзями. Потім у Міо з'явився ще один приятель чудовий золотогривий кінь, Міраміс, який міг скакати понад хмарами. Разом з Юм Юмом і Мірамісом Міо подорожував країною далекою і в кожній такій подорожі знаходив нових друзів. Мешканці країни далекої жили за законами добра і справедливості. Однак вони страждали від утисків володаря країни Тюженецької, жорстокого лицаря като який викрадав дітей і перетворював їх на птахів. День і ніч катокував зло у своєму замку, тримаючи в страху всіх довкола. Залізним пазором він виривав з людських грудей серця і замість них кладав кам'яні. Люди з кам'яними серцями ставали вірними слугами лицаря, а тих, хто не скорився, він перетворював на птахів. Міо дізнався, що саме він, королівський син, має здолати мучителя. Попри страх і невпевненість у своїх силах, хлопчик усе ж таки наважився стати на захист людей. Збираючись у дорогу, Міо отримав від друзів хліб, сопілку, ложечку і плащ, про чарівні властивості яких навіть не здогадувався. Та головне, разом з ним до країни Чуженецької вирушив Юмюм. -Юм. Моторошною і спустошеною постала перед хлопчиками ця країна. Сотні... Вивідувачів нишпорили скрізь, шукаючи міо. Вони викрили міраміса, і тепер друзям доводилося розраховувати лише на власні сили. Міо і Юм Юм дізналися, що зброяр з країни Чуженецької викував меч, здатний розітнути камінь, і лише цим мечем можна здолати като. Однак шлях до печери, у якій було ув'язнено зброяра, лежав через грізний мертвий ліс. У мертвому лісі. Ми пішли далі в темряві і врешті дісталися до мертвого лісу. У ньому стояла мертва тиша не віє вітер, не шелестіло листя, бо на деревах не було зеленого листя, яке могло б шелестіти. Тільки стирчали мертві чорні стовбури з чорним сучкуватим мертвим гіллям. Такий ліс хіба може часом приснитися? Ти йдеш, і йдеш і ніяк не виберешся з нього. Ми трималися за руки, як маленькі, заблудні діти. Мертві дерева стояли так густо, що ми на силу посувалися вперед. Якби дерева не виросли так густо, сказав Юм-Юм, якби пітьма не була така чорна, і якби ми не були такі малі і самотні, раптом хлопчики помітили лаву вивідувачів, вони сунули просто на нас, і я знав, що тепер усьому кінець. Юм юм також побачив їх і тільки міцніше стиснув мене за руку. Вивідувачі ще не помітили нас та скоро мали помітити, і ми пропали. Я вже не зможу стати на герць із лицарем като. І, напевне, вже другої ночі старий Ено почує над озером квіління двох нових птахів. Вивідувачі надходили чим далі ближче, а ми стояли, мов прикипіли до місця. Раптом сталося щось дивовижне, чорний стовбур старого дерева біля самих нас розчахнувся, я побачив, що він усередині дуплистий. І не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми з Юм-Юмом уже сиділи в тому дуплі, мов вдвоє пташенят, коли поблизу ширяє шуліка. Тим часом вивідувачі вже надійшли до нас, і ми почули про що вони балакають. Хтось, наче, розмовляв у мертвому лісі, сказав один із них. Хто б це міг бути? Між нами є ворог, сказав другий. Певне, це він розмовляв у мертвому лісі. Якщо ворог у мертвому лісі, то ми скоро спіймаємо його, сказав іще один голос. Шукаємо скрізь. Ми почули, як вони кинулись шукати між деревами, почули їхню скрадливу ходу перед нашим стовбуром і приникшли всередині дупла, малі і налякані. Довго шукали вивідувачі, але не знайшли нас. Їхні голоси почали поволі віддалятися. Нарешті стало тихо. Дуплисте дерево врятувало нас. Я не міг збагнути, чому воно врятувало нас. Може, цілий мертвий ліс, так ненавидів лицаря ката, що ладен був допомагати тому, хто прийшов стати з ним до бою. Може, і це дерево колись було зелене, з буйним свіжим листям, що шелестіло, як у ньому гуляв вітер. А жорстокість лицаря като вбила і отруїла його. Наврядче дерево вибачило тому, хто вбив його зелене листя. Отож воно й захотіло допомогти мені, щоб прийшов стати на герць із лицарем Като. «Дякую, любе дерево, сказав я, коли ми вибралися з дупла. Але дерево стояло тихе, мертве і нічого не сказало нам у відповідь. Ми рушили далі мертвим лісом. Ми знову йшли і йшли. Хлопчики почули, що вивідувачі зовсім близько. Сокіт копит наближався. Та зненацька сталося щось несподіване. Перед нами розтопилася земля, і я побачив невеличку печеру. І не встиг я усвідомити, що і до чого, як ми з юм'юмом уже сиділи в ній, защулені і тремтячі, як двоє зайченят, коли поблизу лис. Ми сховалися саме вчасно, загриміли копита. І вивідувачі проїхали просто над печерою. Ми почули цокіт копит і важку конячу ступу пастелі печери. На нас посипалася земля, а ми сиділи при нишклі малі і налякані. Над нашими головами знов загриміли копита. Вивідувачі почали перегукуватись, тоді позлазили з коней і посідали на землю перед самим вістям до печери. Вивідувачі сиділи біля самої печери і балакали про те, як вони братимуть нас у полон. Сиділи чорні, страшні серед мертвих дерев у моторошному сірому світанку, а їхні коні закусували вудила і рили копитами землю. шукаємо скрізь», шукаємо скрізь, мовив один вивідувач. А що це за отвір у землі? Мабуть, печера, відповів другий. Може, ворог заховався там? Шукаємо скрізь. Ми з їм Юм пригорнулись один до одного, я збагнув, що тепер усе пропало. Я зараз спробую ткнути туди списом, сказав котрись із вивідувачів. Якщо ворог там, я його наштрикну на вістря. І ось у вісті з'явився чорний спис. Ми відсунулися якомога далі в печеру, але спис міг туди досягти, і його вістря дедалі наближалося до нас. Воно тикало нас на всі боки, проте в нас. Не втрапило. Остромилося навіть у стіну між мною і юм юмом, але нас не зачепило. «Шукаємо, перешукаємо цілий ліс. Почули ми голос з надвору. Лицар Като наказав спіймати ворога, але тут його немає. Після цього вивідувачі посідали на своїх чорних коней і поїхали геть. Ми були врятовані, печера сховала нас. Я дивувався, чому, може, навіть земля ненавиділа лицаря ката, і рада була допомогти тому, хто прийшов стати з ним на герць. Може, колись на цій землі росла м'яка зелена трава, що на світанку вкривалася росою, а жорстокість лицаря като вбила її, отруїла її. Навряд чи земля могла вибачити тому, хто вбив її м'яку траву, яка тут колись росла, тож вона прихистила того, хто прийшов стати до бою з лицарем като. Дякую, любе земле, сказав я, коли ми вилізли з печери. Та земля не відповіла нам вона лежала тиха, наче мертва, і вістя до печери взагалі зникло. Ми йшли і йшли, мертвий ліс скінчився, і дорогу нам загородили гори і прямовисня скелі. Це видно, і є найчорніша гора на світі, сказав їм Юм, Юм. Так, це найчорніша гора, але дивній печера, зброяра. Найглибша печера, найчорнішій горі, сказав Ено. Ой, юм юм-юме, зараз ми почав я. І враз замовк. Я знав, що тепер усе пропало, бо з мертвого лісу до нас пчала довга лава чорних вивідувачів. Частина з них бігла, а частина їхала верхи на чорних конях, і всі сунули просто на нас. Вони помітили нас і гучно закричали чудними хрипкими голосами. Ворог серед нас, ось він, ловімо його, ловімо, Лицарь Като наказав узяти ворога в полон. Ми з їм юмом стояли, вперше спинами в скелю, і дивились, як до нас наближаються вивідувачі. Так тепер усе пропало. Я ніколи не стану добою з лицарем като. На серце мені не ліг камінь, мені хотілося впасти на землю і заплакати. Найглибша печера в найчорнішій горі. І тоді сталося щось дивне, скеля, в яку ми впиралися спинами. Подалась, і не встиг я усвідомити, що й до чого, як ми опинилися всередині гори. Ми тремтіли, мов двоє ягнят, коли надходить вовк. Тепер ми могли не боятись ми опинились всередині гори, а вивідувачі лишились назовні, бо гора зійшлася, не лишивши жодного отвору. До нас вони не могли добратися, але ми чули їхні голоси. Ми з їм юмом узялися за руки і рушили в гори. Ми відчували себе малими і заблуканими, і до найглибшої печери, мабуть, треба було далеко йти. Ми йшли і йшли. Ходи розгалужувались на всі боки. Вони утворювали вгорі ціле плетиво. Часом тьмяне світло яснішало, і ми бачили перед собою метрів на два, а часом залягала така пітьма, що нічого не було видно. За стіни скапувала вода, і я відчував спрагу. Я зупинився, щоб напитись. Вода була не дуже добра, проте іншої ми не мали. Напившись, я обернувся до йм'юма, але його не було. Він зник. Мабуть, не помітивши, я зупинився напитись води і пішов собі далі, гадаючи, що я йду за ним. Спершу я був спокійний. Я стояв на розгалуженні і прикидав, котрим ходом пішов Юм-Юм. Не міг же він зайти далеко, треба лише гукнути, і він озветься. Юм юме де ти? Щасили крикнув я, але мій голос прозвучав тільки якимось страхітливим шепотом. Це була дивна гора, її стіни вбирали в себе мій голос, приглушували його до шепоту. А той шепіт вертався назад. Багаторазовою луною котився порожнисті порожнистій горі. Юм юме де ти, лунав мій шепіт у темних ходах. «Юм-юм, ідете! Юм-юм, ідете!» О, як я злякався. Я кинувся в прохід ліворуч і трохи пробіг ним. Тоді вернувся назад до розгалуження і побіг ходом праворуч, потім знов вернувся і побіг тим ходом, що був посередині, котрим із них пішов юм-юм. Я вже не зважувався гукати, бо той шепіт був страшніший за все. Я намагався не плакати, адже я був лицарь. Та тієї хвилини вже не мав сили втриматись. Коли я подумав про те, що Юм-Юм теж бігає, котримось із цих ходів із сумним голосом кличе мене, то впав на нерівну кам'яну долівку і заплакав. Я залишився сам один. Я плакав і жалкував, що приїхав сюди. Я не розумів, як мій тато король міг захотіти, щоб я поїхав в Україну Чужинецьку і став до бою з лицарем като. Я вперше подумав, що мій тато король. Не зовсім справедливий, бо це він послав мене в таку небезпечну подорож. Та поки я лежав і плакав, отак собі думаючи, мені здалося, ніби я почув татів голос. Я знав, що це мені тільки здалося, а однаково я виразно почув, як він сказав: Міо, мі, міо! і більше нічого. Але цими словами тато ніби хотів сказати мені, щоб я так не побувався, не занепадав духом, і я подумав. Що, може, все-таки знайду Юм-Юма. Я підвівся з кам'яної долівки, а коли підводився з моєї кишені щось випало, то була сопілка, яку мені вирізав Ноно, моя сопілка, на якій я грав разом з усіма, коли ми сиділи навколо вогнища на острові Зелених Лук. І я подумав, а що як і тепер заграю на сопілці? Що як я заграю стародавню мелодію пастухів, якої нас навчив Ноно? Я згадав, як ми з Юм'юмом тоді сказали один одному якщо ми колись розлучимося, то гратимо цю мелодію. Я переклав сопілку до вуст та боявся подути в неї, боявся, що почую глухий звук як від свого голосу, але все-таки треба було спробувати. і Я заграв стародавню мелодію. Ох, як дзвінко, чисто вона зазвучала. Там, у темній горі, вона звучала дзвінко і гарно, може, навіть краще, ніж на острові Зелених Лук. Я дограв її до кінця, тоді прислухався. І далеко, дуже далеко почув у відповідь таку саму чисту мелодію. Вона звучала неголосно, та я знав, що це юм-юм відповідає мені. Ох, як я зрадів. Зроду так не радів. Я радів. А однаково не зміг відразу стримати сльози, тому йшов темним ходом, грав на сопілці і плакав. Стародавня мелодія озивалася на мої груди далі ближче, чіткіше і голосніше. І враз у темному ході переді мною з'явився Юм-Юм, мій найкращий друг. Я простяг руку і доторкнувся до нього. Тоді поклав руку йому на плече, бо хотів переконатися, що це насправді він. І то був він, мій найкращий друг. Ми ще довго йшли, але вже не почували себе малими і загубленими, адже ми були разом і грали на сопілках. Як чисто і гарно звучала стародавня мелодія у цій найчорнішій горі, вона ніби втішала нас, допомагала нам не втрачати мужності. Відтак хлопчики дісталися печери з брояра.